Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Динамо повертає гравця Жирони в клуб. Владислав Ванат здивував усю Європу. Михайло Мудрик отримав додаткові проблеми. Ліверпуль готує трансфер Діаманта з Динамо. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Юристи Мудрика зіткнулися з проблемами через дискваліфікацію футболіста. Вінгер лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик продовжує перебувати поза футболом через звинувачення у вживанні заборонених речовин. За інформацією джерела «Тато таке», команда 24-річного футболіста зіштовхнулася з проблемами, які можуть вплинути на майбутнє талановитого гравця. Протягом 25-го року юристи зробили все можливе, щоб знайти пом'якшувальні обставини, які б дозволили скоротити термін дискваліфікації. Проте всі спроби фахівців виявилися невдалими, знизити ризики допінгового скандалу так і не вдалося. Більш того, проблем додав і сам Мудрик, який двічі за декілька місяців порушив правила дорожнього руху та посилив своє становище. Зазначається, що через сукупність цих факторів Михайло може отримати досить тривалу дискваліфікацію, та попри втішні прогнози від лондонських інсайдерів в Твіттері, навряд чи повернеться на поле у 2026 році. Незрозуміло, чим думав Мудрик, коли систематично порушував правила дорожнього руху під час керування автомобілем. Ти і так знаходишся в тяжкому становищі, твоя репутація повинна бути бездоганною, а ти береш і просто не дотримуєшся жодних правил. І хоч ці порушення напряму і не пов'язані з допінгом, але тим не менш, саме так і складається образ людини перед судом. Якщо вона порушує правила на дорозі, то що заважає їй зробити це на полі? А взагалі у ситуації з Мудриком дивує повна тиша, яка триває вже більше року, нікому нічого не зрозуміло, жодних офіційних новин. Якби Михайло дійсно найближчим часом повернувся б на поле, то ми б вже побачили якийсь вирок для нього, але цього вироку немає. І схоже, Мудрик дійсно сильно вляпався. І як би нам того не хотілося, але ми навряд чи його скоро побачимо на полі. Хоч він так сильно і треба нинішній збірній Україні, яка без Мудрика суттєво втратила у своєму потенціалі. Олександр Шовковський готовий повернутися на тренерське крісло. Легендарний воротар та екстренер Динамо Олександр Шовковський залишився без роботи. Його було звільнено з посади наставника київського Гранда. Як зазначає польський портал TV Sport, Шовковський не має наміру ставити хрест на тренерській кар'єрі та планує продовжити тренувати. Наразі коуч спокійний та чекає на пропозиції від потенційного роботодавця. Шовковський готовий розглядати лише амбітні варіанти продовження кар'єри, в тому числі й від закордонних сильних клубів. Після так званого суперперформансу в Динамо за Шовковським повинна стояти черга топ-клубів. Щоправда, навряд чи європейських, максимум з Казахстану чи Азербайджану, при всій повазі до клубів з цих чемпіонатів. Шовковський повністю перелиться в Динамо в цьому сезоні. Плюс не забуваємо негативний досвід в минулому сезоні в Єврокубках. А тому у резюме Шовковського лише єдине чемпіонство з Динамо, якого може бути замало для гідного продовження кар'єри. І при всій повазі до США, але в Динамо він не показав тактичної гнучкості та якоїсь стратегії розвитку. А тому є сумніви, що Шовковський може з умовного нуля побудувати якусь систему в клубі, а на гранди легендарний динамівець не тягне. Саме тому цілком собі ймовірно на нього чекає доля Хацкевича, Михайличенка та інших динамівських сердець, які так і не зуміли стати гарними тренерами. Але не забуваємо, що Ігор Суркіс завжди готовий підставити плече та надати динамівським легендам місце в київському клубі на будь-якій можливій посаді. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд. Ліверпуль націлився на трансфер українця з Динамо. Український центральний захисник київського Динамо Тарас Михавко зацікавив англійський Ліверпуль. За даними англійських ЗМІ, червоні вражені прогресом українця, який став чемпіоном УПЛ та володарем нагороди найкращий молодий гравець сезону. Скаути Ліверпуля уже уважно стежать за українцем та відзначають його зрілість і впевненість, розглядаючи його як потенційне підсилення оборони. Чемпіон АПЛ вірить, що українець може досягнути успіху в лізі, маючи приклад Іллі Забарного. Відзначимо, що у цьому сезоні на клубному рівні Михавка провів 26 матчів. Раніше повідомлялося, що президент Динамо Ігор Суркіс не планує відпускати Михавка дешевше, ніж за 20 мільйонів євро. Коли Забарний грав за Динамо, то насправді не було так багато чуток про нього, як про того ж таки Михавка зараз.
Якщо подивитися на аванси та газети від преси, то може скластися враження, що Михавко – це суперталант, краще за Іллю. Але насправді це не так. Михавко, незважаючи на те, що вже більш ніж 2 роки є основним Динамо, дуже багато помиляється як для оборонця столичного гранду. Причому він це робить як позиційно, так і в тактичному плані. І кількість пропущених м'ячів Динамо в УПЛ, а саме 21 гол, про це дуже яскраво свідчать. Про Єврокубки ми взагалі помовчимо. До прикладу, в УПЛ Динамо займає аж 9-те місце за кількістю пропущених м'ячів. І в цьому є велика так звана заслуга Михавка. А тому при всій повазі до українського захисника в Ліверпулі йому немає чого робити. Лише максимум гріти лаву запасних, або піти в оренду в умовний клуб з чемпіоншипу. Хоча, враховуючи нинішній стан Динамо, це ще, мабуть, і не найгірше рішення для самого футболіста. Друзі, а чи вірите ви в те, що Михавко заграє в Ліверпулі? Пишіть в коментарях нижче. Рома виставила Довбика на трансфер. Багатостраждальний форвард збірної України Артем Довбик виставлений на трансфер і залишить Рому під час зимового трансферного вікна. Про це повідомили одразу декілька джерел з Італії. Майбутнє Артема в Римі підійшло до кінця. Після передсезонної підготовки та першої половини сезону, які неповною мірою переконали тренера Джанп'єро Гасперіні, Рома вирішила виставити українського нападника на трансфер. Мета зрозуміла – звільнити місце для підписання Джакомо Распадорі та Джошуа Зірксе, які тепер оголошені цілями номер 1 для підсилення римської атаки. Український 28-річний футболіст має декілька варіантів для продовження кар'єри. А саме на Довбика претендують турецький Фенербахче, англійський Сандерленд та Лідс, а також італійські Наполі та Ювентус. У Динамо можуть виникнути фінансові проблеми. У власників київського Динамо можуть виникнути великі фінансові проблеми. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, олігарх Дмитро Фірташ вимагає від братів Ігоря та Григорія Суркісів повернення $120 мільйонів, які, за його словами, були позичені на утримання київського Динамо. Під час приватної зустрічі Фірташ прямо заявив Суркісам, що подальше спілкування щодо цього питання відбуватиметься виключно через адвокатів. Нагадаємо, що у свій час Фірташ не жалкував грошей на Динамо, унаслідок чого столичний грант міг дозволити собі захмарні трансфери за десятки мільйонів євро, таких гравців як Ленц, Бокані чи Бланда. Схоже, за це зараз і будуть віддуватися боси киян. Циганков і Ванат допомогли Жироні виграти матч іспанської Ла Ліги. У матчі 18-го туру чемпіонату Іспанії з футболу Мальорка вдома приймала Жирону. Центральними персонами поєдинку стали українські гравці Жирони Віктор Циганков та Владислав Ванат, які самостійно визначили ім'я переможця. Завдяки голам Циганкова та Ваната каталонський клуб здобув 3 очки та переміг 2-1 у матчі з Мальоркою. Віктор забив в першому таймі фірмовим ударом з лівої ноги, а Владислав Ванат реалізував пенальті, яке сам і зробив. Саме гол Ваната і став переможним для каталонців. Ось ще після матчу заявив наш бомбардир. Перша гра в новому році, перша перемога, перший гол. Найкращий подарунок на день народження. Дякую команді, дякую вболівальникам за підтримку, сказав Ванат. Самі ж вболівальники Жирони дуже задоволені діями українців, особливо Ваната, якого вже називають новим Довбиком. Відзначимо, що українські футболісти Віктор Циганков та Владислав Ванат очолили рейтинг найкращих бомбардирів Жирони в поточному сезоні Ла Ліги. Обидва гравці мають у своєму активі 4 забитих м'ячі в Ла Лізі та ще по 1 голу в Кубку Іспанії. А тим часом гарні новини з Жирони отримав і наш воротар Владислав Карпівцов. Загребське Динамо серйозно цікавиться хорватським воротарем турецького Фенербахче Домініком Ліваковичем, який на правах оренди виступає за каталонську Жирону. Про це повідомляє журналіст Лоренцо Лепоре. За інформацією джерела, перехід 30-річного футболіста повністю узгоджений та відбудеться протягом наступних кількох днів. Нагадаємо, що Лівакович вже колись грав у Динамо з 2015 по 2023 роки. Раніше бажання Домініка Ліваковича залишити Жирону підтвердив головний тренер команди Мітчел. Таким чином, наш український воротар Владислав Карпівцов, який нещодавно відновився від пошкодження, позбувся конкурента на своїй позиції. Друзі, а на цьому все. Дякую вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!